Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Сьогодні на території Миколаївської дистанції сигналізації та зв'язку відбулось відкриття меморіальної дошки учаснику АТО, військовослужбовцю 57-ї окремої мотопіхотної бригади Олександру Якову, який у 2014 році загинув на сході України під час виконання бойового завдання. Олександр Ярков пішов захищати Україну у 2014-му добровольцем. До війська попросився замість свого сина. Про це розповіла Наталя, дружина загиблого. Жінка й досі зі сльозами згадує про свого чоловіка, тому спілкуватися на камеру просто не змогла. У грудні того ж 2014-го її Олександр загинув під час виконання бойового завдання в районі села Луганське Артемівського району Донецької області. Тоді йому було 42 роки. Без батька залишилась 13-річна донька та 23-річний син, який зараз теж служить на сході. Колеги згадують, для них було несподіванкою, що Олександр пішов на передову. Взагалі це було для всіх в то час великою тайною. Тільки коли вже його забрали, то тоді вже знали, що він пішов. Колега по роботі Віктор Бузнік працював з ним в одному підрозділі. Про те, що Олександр збирається в АТО, не знав, а його смерть Віктора просто приголомшила. Дуже жалко, що так відбувалося, що така неспокійна ситуація у нас в країні, к сожалению. І це було його долгом. І от сьогодні, як дань пам'яті, відкрили меморіальну доску в нашій дистанції, от, як пам'ять об цьому чоловіку. У Миколаївському відділенні «Укрзалізниці» Олександра Яркова знали понад 15 років. Кажуть, він завжди був доброю та відповідальною людиною. Я лично був знаком ще дальніх 97-го року, коли він прийшов працювати електромеханіком на станцію Явкіна. Потім він довгий час працював в депо, в локомотивному. А вже в 13-му році, коли я вже став начальником дистанції, я його лично приймав і був дуже рад бачити його, тому що знал его как хорошего товарища, как хорошего специалиста с большой буквы. Ни в чем я никогда никому не отказывал, ни в помощи, ни в совете. Только вы сами понимаете, что даже в такой ситуации он пошел служить, чтобы нам было получше. На відкритті меморіальної дошки зібралося кілька десятків людей – друзі, колеги, рідні. Пам'ять героя вшанували хвилиною мовчання та проспівали гімн України. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Один український військовослужбовець загинув, четверо поранені. Такі наслідки минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. Загалом російсько-окупаційні війська 20 разів прицільно обстрілювали позиції Збройних сил України. Ворог і надалі провокує на відкриття вогню у відповідь та застосовує заборонену великокаліберну зброю. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник застосував 122-мм артилерію, міномети різних калібрів, озброєння БМП по наших опорних пунктах поблизу Троїцького. З мінометів калібру 82 мм окупанти вели вогонь біля Кримського, Новоолександрівки і Катеринівки. З гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї загарбники обстрілювали оборонців Луганського, Залізного та Новолуганського, а захисників Майорська і зенітної установки. Сучасний урок як твір мистецтва. Понад 100 педагогів обмінювались досвідом на щорічних обласних слуханнях. Традиційно вони відбувались на базі Миколаївського професійного машинобудівного ліцею. Учасниками слухань стали педагоги, які представляють усі 32 професійні навчальні заклади нашої області. Серед них і методист Тетяна Мосієнко. Вона розробила для своїх учнів методику, як відрізняти в інтернеті корисну інформацію від шкідливої. У мене така цікава назва – «Іскринки інформашки», дидактичний супровід уроку інформатики. Моя задача як викладача інформатики – показати ту ізюминку, родзинку, скажімо так, да, використання сучасних інформаційно-комунікативних технологій в будь-якому життєвому досвіді. Після пленарного засідання учасники розійшлися для роботи по секціях. Там кожен мав можливість розповісти колегам про власні відкриття та розробки. Головним їх завданням є привчити дітей до творчості і у навчанні, і у будь-якій справі. Ілюстрацією став кубик у кубику, який учні машинобудівного ліцею виточили з цілісного шматка металу.
Серед педагогів прийшов і говорю, от хто витащить останній кубик, то там я ще якісь кошти заплачу. Треба було бачити, як його питали, звідти витащить, а потім хто-то побачив, хто чисто знає, що це таке, і говорить, так воно ж з цільного куска металу зроблено, воно ж не засунуто туди, його витащить звідти, то неможливо. А це роблять діти. Це оце, говориться, ота творчість, від якої відходиться від навчального процесу, тобто не тільки цим займаються. У нинішньому році слухання присвятили 100-річчю відомого педагога Василя Сухомлинського. Тому темою зібрання обрали його вислів. Сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує всі можливості для розвитку особистості учня. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Допоможемо подолати хворобу всі разом. Миколаївські діячі культури організували благодійний концерт зі збору коштів на лікування заслуженого журналіста України Олександра Топчія. Чоловік страждає від важкого онкологічного захворювання. До заходу долучилось понад 160 артистів різного віку. Серед них були як досвідчені метри, так і молоді початківці. Концертна програма складалась із 26 художніх номерів. Артисти виступали із промовами, співали та танцювали. Олександр Віталійович дуже тяжело болен. Ми вирішили зробити такий благотворительний концерт силами ведучих артистів міста Миколаєва. Я чекав, що, можливо, хтось відкажеться. Але, к моєму удивленню, ні єдиний артист, ні єдиний учасник, ніхто не відказався від цього. Мені пришлось просити многих, поскольку это на общественных началах все. Дай Боже радості, світлої радості кожному серцю і кожному дому. Вхід на концерт був безкоштовним. Усі охочі долучитися до благодійності мали можливість залишити пожертву у спеціальних кошиках. 18-річна Марія не лише передала власні гроші на лікування журналіста, а й вирішила допомогти популяризувати збір коштів. Ну, по життю я от небайдужа. І мені не важко комусь допомогти. Це важливо як для самої особистості, для своєї соціалізації, розвитку. І коли ми допомагаємо собі таким чином і людям, ми покращуємо стан в нашій країні. Підтримали Олександра Віталійовича і члени ініціативної групи літературного проєкту «Обдаровані мудрістю». Останні дві частини цієї книжкової серії створили саме завдяки співпраці із заслуженим журналістом. Тож кошти з продажу видань вирішили передати на його лікування. Літературним редактором у нас був Топчий, дуже активний чоловік. Плюс він к цій книзі «Озебіке», от останнє, да? Он скомпоновал один фильм из трех фильмов, которые он заснял в свое время, встречаясь с Зебіком. За результатами благодійного концерту активістам вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень. Усі виручені кошти передадуть Олександру Топчію, який вже розпочав лікування в Києві. Вікторія Чернявська, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я прощаюсь з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня і гарного настрою.